у цей процес врахування екологічних міркувань для того, щоб гарантувати, щоб остаточне рішення було сталим, поінформованим, обґрунтованим і так далі. Власне тому, розуміючи ось це, закон нам описує, що таке, тобто в нас немає як такого визначення, але є визначення в форматі перерахунку основних елементів. Це, до речі, визначення однозначно абсолютно таке саме є і в конвенції, і в директиві про оцінку впливу на довкілля. І визначається ця процедура оцінки впливу на довкілля як спочатку підготовка суб'єктом господарювання звіту з оцінки впливу на довкілля, проведення громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, аналіз уповноваженим органом звіту і результатів громадського обговорення, прийняття уповноваженим органом мотивованого рішення на підставі звіту, а потім також ще і врахування рішення уповноваженого екологічного органу іншим органом, який приймає остаточне рішення, яке дозволяє планованій діяльності відбутись. Тобто процедура ОВД у нас починається від ще роботи самого інвестора аж до прийняття рішення уповноваженим органом, який приймає остаточне рішення в тій чи іншій планованій діяльності. Що може бути цим остаточним рішенням, ми поговоримо пізніше, але це переважній більшості випадків, щоб ви просто розуміли, про що ми говоримо, буде дозвіл на будівництво, але це можуть бути і інші рішення. Наприклад, угода про розподіл продукції. От, наприклад, всі ми знаємо, я думаю, ті, хто працює в громадському секторі, кілька років назад була оця проблема з підписанням урядом України двох угод про розподіл продукції на Юзівській і Олеській площі. Так от в контексті тої планованої діяльності, власне, угода і була остаточним рішенням. І перед підписанням угоди урядом і відповідними компаніями мала би проводитися оцінка впливу на довкілля. До речі, ну, це я вже забігаю наперед. Тепер я дуже хочу, щоб ви відкрили схемки, які у вас роздруковані і вкладені в папочки. Схемка друкувалася трошки раніше, і тому вона згадує законопроект 2009А доопрацьований, але вона абсолютно актуальна і для закону. На цій схемі я би хотіла вам показати, що насправді процедура ОВД починається навіть не з розробки суб'єктом господарювання звіту з оцінки впливу на довкілля, а по великому рахунку вона починається з розробки повідомлення про впровадження планованої діяльності. Це в нас є перший документ, який розробляється суб'єктом господарювання і подається уповноваженому органу. Подається він з двох причин, так би мовити. По-перше, повідомити орган для того, щоб він готувався, що на його території буде плануватися така діяльність. І по-друге, щоб поінформувати громадськість про наміри здійснення такої діяльності. Якщо хтось колись читав Орхуську конвенцію, ви знаєте, що вона вимагає залучення громадськості до процедур прийняття екологоважливих рішень на ранніх етапах. І от, власне, в цьому місці оця вимога забезпечення участі громадськості на ранньому етапі була в цьому законі реалізована, оскільки вже на стадії повідомлення, а якщо сьогодні, дай Боже, Кабмін проголосує, прийме законні нормативно-правові акти, розроблені для впровадження закону по ОВД, і ви їх там через кілька днів зможете побачити, нагадайте мені, дівчата, це, напевно, буде порядок подання документів, так, на отримання висновку з оцінки впливу на довкілля. Він має додаток, дуже розширений і детальний додаток, який встановлює форму повідомлення про плановану діяльність. Тобто були взяті всі вимоги до повідомлення із закону і викладені в формі, ну, і викладені як форма, яку суб'єкт господарювання має заповнити. І в тій формі наводиться величезна кількість потрібної інформації, це, зокрема, хто, де, що збирається будувати, які первинні параметри цієї планованої діяльності, який очікується вплив цієї планованої діяльності. А також обов'язково пояснюється трьома абзацами, що громадськість вже на цій стадії має право прокоментувати або саму плановану діяльність, або прокоментувати обсяг дослідження оцінки впливу на довкілля
і рівень деталізації інформації, яка включається звіт з оцінки плану довкілля. Тобто прокоментувати оцей етап скопінгу. Тобто вже на стадії визначення, що звіт з ОВД буде описувати, громадськість має вже право своє враження з цього приводу висловити. Я не дуже хочу забігати наперед, але думаю, що тут важливо сказати, що повідомлення про плановану діяльність у нас подається суб'єктом господарювання уповноваженому органу. Уповноважений орган це повідомлення публікує, вносить до реєстру з оцінки впливу довкілля, яке автоматично через 3 дні після цього публікується на веб-сайті, є відкритим, доступним для всіх. Паралельно з цим суб'єкт господарювання повідомлення про плановану діяльність друкує мінімум в 2 друкованих ЗМІ. І з цієї інформації громадськість дізнається, по-перше, про деталі планованої діяльності, а також дізнається про процедуру, за якою вона може подати свої коментарі. Взагалі дізнається про своє право, вони всі ж знають, правильно? В цьому повідомленні буде написано, що ви маєте право протягом 20 робочих днів подати коментарі, куди подати, як подати. Подати можна письмово, можна подати в електронному вигляді і так далі. Всі ці деталі дуже детально в формі повідомлення передбачені. До речі, хочу сказати, що суб'єкти господарювання дуже їм це повідомлення не подобалося, тому що якщо хтось з вас пам'ятає, як виглядала заява про наміри, вона подекуди була отака. Отака от. Там 4 речення було написано. Повідомлення про плановану діяльність на сьогоднішній день буде займати мінімум 4-6 сторінок, а 4, а то і більше. Бо це великий об'єм інформації, який дійсно дає можливість зорієнтуватися з приводу того, які впливи на які елементи довкілля варто оцінювати при розробці звіту з оцінки впливу на довкілля. Які ж концептуальні засади, які принципові відмінності процедури ОВД, яка в нас вона має запрацювати через кілька днів, від процедури екологічної експертизи, яку ми мали раніше? Ну, по-перше, записано чорним по білому, оскільки раніше з цього приводу були певні непорозуміння і нюанси, що ОВД є обов'язковою в процесі прийняття рішення щодо видів діяльності, які в нас передбачені в цій в відповідній 3 статті в переліку 1-2, і вона є обов'язково до прийняття рішення про провадження такої планованої діяльності. Тобто проведення ОВД після того, як видали дозвіл на будівництво, не має жодного вже значення прикладного. От, наприклад, по угодах про розподіл продукції у нас по одній угоді спочатку підписали угоду, а потім зробили висновок з екологічної експертизи. Це абсолютно було неправильно. Тобто це концептуальна засада. Для того, щоб можна було в остаточному рішенні врахувати екологічні міркування, ці всі звіти, консультації з громадськістю, консультації потрібно з зачепленими державами і так далі, це все має відбутися до прийняття остаточного рішення. І вже орган, який приймає остаточне рішення, зобов'язаний ці всі документи і міркування врахувати в своєму документі. Так само записано в законі, це ж такі юридичні нюанси про те, що по екологічній експертизі, я ж не пам'ятаю, було написано заборонено розпочинати реалізацію проєкту і так далі. Заборонено провадження господарської діяльності, якщо по закону вимагається оцінка впливу на довкілля, а вона не була проведена, або не було отримано рішення про провадження планованої діяльності. Якщо така ситуація виникає, контролюючий орган або зацікавлена громадськість, при цьому навіть одна фізична особа має право, зафіксоване право в законі, має право звернутися в суд і вимагати заборону такої діяльності. Тому що по старому закону про екологічну експертизу такого формального права однієї людини не було закріплено. І дуже часто нам суди говорили, що а який ваш конкретний інтерес чи ваше порушення права, як ви живете у Львові, а планована діяльність здійснюється в Харкові чи в Одесі чи ще десь. Ви так далеко, при чому тут ви? Закон про ОВД наслідує стандарти Орхуської конвенції, дуже широко тлумачить зацікавлену громадськість і гарантує право будь-якій, навіть одній особі, оскаржувати отакі подібні ситуації. Далі, як я вже говорила, участь громадськості передбачається на ранньому етапі. По суті, у нас участь громадськості відбувається двічі. Вона відбувається на стадії
визначення того, що ми будемо вписувати в звіт про оцінку впливу на довкілля, та при цьому, що ці коментарі подаються уповноваженому органу або центральному, або територіальному, вони вносяться в реєстр з оцінки впливу на довкілля, вони теж всім відкриті, відомі, вони передаються суб'єкту господарювання, який зобов'язаний їх розглянути, повністю врахувати, врахувати частково або відхилити, але з обов'язковим поясненням, чому він їх відхилив. І оці всі пояснення, як він їх врахував, де він їх в звіті врахував, і в зв'язку з чим він їх відхилив, обов'язково включається звіт з оцінки впливу на довкілля. І якщо ви не задоволені тим, як він їх врахував, це теж може бути в суді оскаржено. Далі. Відкритість інформації. Я вже про це говорила, що я пам'ятаю часи, коли отримати ОВОЗ людині з громадської організації чи там звичайній пересічній людині, це було щось таке. Я, наприклад,